Віктор Гончаров живе на вулиці Садовій. У його будинку вранці відключили водопостачання. Говорить, про відключення дізнався від сусідів сьогодні, тому у достатній кількості запастися водою не встиг. Відключили воду о 9:35. Мені сказали о 9:00. Я на годинник подивився, тиск добрий. О 9:35 все, води немає. Я телефонував до Миколаївводоканалу, ніхто не брав слухавку. Зателефонував до міськради, чоловік відповів, сказав, що вода буде надвечір. Але коли – не знає. Трохи більше тижня тому на цій ділянці вже працювали аварійні бригади, каже начальниця водопровідної мережі Лариса Танцюра. Так, ми готувалися до того, щоб сьогодні замінити засувку та перемикання ділянки аварійного водоводу, що проходить через вулицю Чкалова, біля вулиці Садової. На місці працюють три бригади. Це 14 слюсарів, які займаються демонтажем старої та монтажем нової засувок. Застосовують 6 спецавтомобілів. Роботи планові. Більшу частину вже виконали. Спершу перекрили водопостачання у майже 300 будинках центрального та Заводського районів. Така схема водопостачання, що на вулиці Чкалова водовід великого діаметру – 1000 міліметрів, а вулицю Садовою його перетинає водовід діаметром 600 міліметрів. І між ними є перемичка. Внаслідок довгого терміну експлуатації вона потребує заміни. Тому ми поміняли перемичку під дорогою. Труба 612 метрів. Сьогодні виконуємо остаточні роботи – заміну засувки між тисячником і шістсоткою. Про відключення водопостачання жителів попередили заздалегідь. Надсилали телефонограми, попереджали наших абонентів. Це дитячі садочки, школи, медзаклади, кафе, ресторани. Це все ми зробили, людей попередили. Але про всяк випадок все може бути. У нас є бочка і по дзвінку ми відвозили воду тим, хто її потребував. Строк експлуатації нової засувки – 50 років. О 16:00 водопостачання відновили. Володимир Степанов, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.